Упродовж 2017 року послугами служби зайнятості скористались близько 33,5 тисяч закарпатців. З них на обліку відомства в статусі безробітних мали більше 18 тисяч громадян. І хоч, за словами директора обласного центру зайнятості, ця цифра менша від обсягів попереднього року, згідно статистики, в Україні, як і на Закарпатті, рівень населення з відсутністю зайнятості збільшився. Рівень безробіття в області сьогодні складає 10,4 пункта, він збільшився, по Україні 9,4, і кількість зайнятих складає 498 тисяч, що є менше, як динаміка йде зменшення за останні 3 роки. За минулий рік службою зайнятості за сприянням всіх ігроків на цьому ринку, влади, тих, хто шукає роботу, 20 тисяч 448 наших краян отримали роботу. Серед безробітних майже 60% складають жінки, а понад 37% – це молодь віком до 35 років. З кожним роком зростає кількість роботодавців, а з ними і число вакансій, однак вони не в змозі охопити всі потреби центру зайнятості. Станом на 1 січня 2018 року на одну вакансію припадало 6 безробітних. Це зумовлено в першу чергу попитом та пропозицією на робочу силу. Кількість роботодавців, які працювали із службою зайнятості, це 4842 роботодавці, або на 9,1% більше, як було в позаминулому році. Вакансії запропонували роботодавці краю на минулому році 22 346, або більше на 4,4%. Це говорить то, що робоча сила потрібна. Сьогодні найбільш затребуваними вакансіями є робітничі. І це не дивно, адже тільки 20% із загальної кількості студентів закарпатських вузів отримують саме робітничі професії. Решта здобуває вищу освіту, зазначає очільник центру зайнятості. І наводить приклад країн Європи, де тільки 30% навчається у вищих навчальних закладах. На ринку праці є великий дисбаланс між попитом і пропозицією робочої сили. І я скажу чому. І не дуже задовільняє заробітна платня. Саме тому обласний центр зайнятості має на меті цього року проводити інформаційну кампанію серед школярів, починаючи з 8 класу. Їм працівники відомства будуть надавати роз'яснення подальшого вибору професії, яка принесе не тільки диплом, але й роботу. Такий спосіб служба зайнятості планує зменшити дисбаланс між попитом на робочу силу та її пропозицією. А це в кінцевому результаті призведе до зменшення безробіття населення області.